члени Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту ветеранів 14 травня під час засідання круглого столу обговорили проблемні питання та співпрацю з представниками громадських організацій Житомирської області. Темою круглого столу стала участь громадськості у процесах соціального діалогу. На цьому засіданні ми почули різні думки, але вони співпадають про те, що державна політика якраз формується з соціального діалогу, до якого ми повинні залучати як роботодавців, як профспілок, так і громадські організації всіх рівнів, які в нас є в Україні. Я, як голова підкомітету соціального захисту прав ветеранів, хочу подякувати Житомирщині, яка приділяє дуже велику увагу захисникам України, які захистили нас від, так сказати, дружнього народу, який рядом поруч є. Також хочу подякувати керівництву області, міста. Ми проїхали по деяким підприємствам, які показали свої високі досягнення з приводу швейного виробництва, з приводу вирощення екопродуктів та тваринництва. Соціальний захист працівників на цих підприємствах гарний. Для того, щоб ми і далі рухалися в нашій державі по захисту населення, в соціальній сфері, в питаннях праці, ми всі питання, які напрацювали на засіданні комітету, будемо розглядати в подальшому і впроваджувати ці пропозиції в законах, які будуть надаватися депутатами та представниками виконавчої влади. Метою зустрічі представників влади та громадянського суспільства є вдосконалення наявної моделі соціального діалогу та розширення кола соціальних суб'єктів, залучених до процесу досягнення узгоджених соціальних цілей. І на думку голови Житомирської обласної ради, такі зустрічі – це майданчик для обміну думками, а також можливість поставити свої запитання і розповісти про проблеми напряму, без посередників. Ми відвідували наші підприємства і показували, як бізнес несе на собі соціальну нагрузку для взагалі території, де вони працюють, і які ці успішні підприємства. І теж питання піднімалося, як наші законодавці, які питання до них звертається бізнес, що треба зробити для того, щоб бізнес працював і залучати ще більше інвестицій, тому що, що ми кажемо, інвестиції? Інвестиції в кінцевому рахунку – це податки. Податки – це знову, ми кажемо, можемо перераховувати ці кошти на облаштування соціальних програм, на інший розвиток нашого регіону. Це вкрай важлива подія, тому що з шановними народними депутатами були присутні заступник міністра економіки, що стосується перший заступник Мінветеранів, зараз ми вже, це дуже вкрай болюче питання піднімали ще раз по чорнобильцях, по наших воїнів, захисниках АТО, по програмам працевлаштування, яка може діалог з бізнесом, що треба для цього робити, щоб як можна було більше залучати людей до роботи і як це можна, щоб вони були працювали чесно. Тобто вони працювали офіційно і зовсім інше до них буде ставлення і держави, і самих роботодавців.